сьогодні ми будемо малювати нашого Йожика. Йожика, малесенько. Так, у Йожика кругле тіло, коротенькі ніжки. Так, так. Ось такі. Ілонка дивиться уважно. Так. Я за тобою буду повторювати. Ні, дивися. Ручки в нього внизу, ось такі малесенькі, ниже його очей. Очки у Йожика. Йожик носить окулярі, тому ми навколо очей малюємо іще один круг. Ось так. Та? У нього зрачки йому гарні, малюємо великі. І отакує. Так, і малюємо дуги. Дуги від наших окулярів. Так. А дуги де? Над вухами. Значить, під дугами робимо вушка. Да? Не похоже. А брівки які у Їжечка? Добрі, здивовані. Ось такі. Так. Носик у Їжечка прямо під очками ми малюємо лінію таку. Потім дві полосочки. Бачите? З'єднуємо. Такий получився трикутничок, бо в нього три кути. Робимо малесеньку посмішку. Крапочку кладемо. І з'єднуємо. Ось так. Потім у нашого їжачка є волосся. Волосся має 5 вершин. 1, 2, 3. І з цього боку 1 і 2. І всього буде 1, 2, 3, 4, 5. 5 вершин. І так з'єднуємо кожну вершину. Від кожної вершини. Так. Ось так. Такий у нас їжачок вийшов. Цікавий? Так. Ти зрозуміла як? Угу. Тобто ми робили вершину, а від вершини ми опускали дві лінії, да? Так. І вершин було 5. 5, дітки. 5 – це 2 і 3. Тепер треба круг. Ілона малює. Так. А мама не йде отухне. Так. Малюєш окулярі. Це все ж напише. Ну, набери цю, яка пише. Так, окулярі. Ой, якої великої. Великої, не біда, хай буде таке, яке вже вийшло. Так, і ще одна окуляра. Ой, татко. Татко прийшов, домальовий, татко, почекай. Так, за окулярами. Так, вушка одне і дуга, да? Чіпляється за вушку. Друга і дуга. Добре? Дуже добре. Там такі дірочки в ушках. Добре. Брівки маленькі. Раз. А це ще? Це що? Це похожа ти. Ой, це похожа на хлопчика. Це не буде хлопчик. Такий? Тебе крош вийшов? Ні, це не буде хлопчик. Най буде хлопчик, або в тебе не вийшов крош. А, хлопчик вийшов. Добре. Давай туди кроша ще намалюємо. Давай, ще раз. Ще раз. Ні, давай їжок. Їжечка я забула. Давай, їжачок. Так, коло. Давай, одне очко. Велике. Оп. А що такі маленькі? Окулярі. Добре. Добре. Ще одно. Так, ми розвиваємо ручку. Ми вже з 4 років так впевнено тримаємо. Похоже на колобка. На колобка, так. Да. Да. І підемо в школу, і нам буде все-все легко, да? Тому що ми з дитинства малюємо. Так. За вушко чіпляй. Так. Опа. Носик як буде? Можна я тобі допоможу? Носик, крапочка, полосочка. Ось такий трикутний. Ей, я хочу. Ну давай малюй. Посмішка. Так, добре. Потім давай малюй ніжки.
Малесенький, молодець. Одна і ще одна. Ой! Давай я тобі виправлю. Ось так. А це ще можеш розтворити? Ні, то ми розфарбуємо, буде все так, як має бути. Рученьки. Де в нього рученьки? Намалюй. Ой! Ой, такі. Як ми, я казала, крапочку, знизу лінію. І з'єднуємо крапочку. Ось так. Давай, 5 вершин. Одна посередині, ще одна. Дві по краям і ще дві по краям. Буде 5. Потім можна ще між ними зробити. Так. З'єднуй, тягни до вершини. Донечко, до вершини. Так. Так. Сюди, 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 сюди. Добре, буде такий. Буде такий. Діток, дітки, якщо порахують, то в них вийде. Все, будемо розфарбовувати? Ні, не гарно так. Не гарно, Ілона розстроїлася. Ну, давай ще одного намалюємо. Татко зараз з голоду помре, поки ми з тобою завершимо. Бачите, дітки, коли ми малюємо ще один раз, то вже другий раз вийде краще. А коли з кожним разом ми малюємо краще і краще, правда? Так. А чому? Тому що ми тренуємося і в нас виходить швидше, правда? Так. І наша ручка стає більш вправною, правда? Так. Да. Ну, малюю одну вершинку посередині. І ще біля неї ще одну. І з другого, ну добре, ще одну. Ну, так буде. Ні. Та скільки ти йому робиш? Ти будеш йому такого їжака робити? Можна я тут тобі допоможу? Ні, я хочу. Ну, давай, малюй сама. Теодор, ти повчився? Я зараз провірю. Так. Носик. Такий не буде. Такий? Ти. От носик, бо я так хочу. Ну, ти так хочеш, і дітки так захочуть, може. А може не так захочуть. Добре. І ніженьки. Ти забула трошечки, як ніжки. Такі довгі. Да, і кроша маленькі ну, ніжки. Ні, я хочу такий сувачок, ну, тату. Як тату наш. Як тату наш, добре. І ручки. Це так силач він. Силач він? Тату, чуєш, крош, цей йожик силач, такий як ти. Так, все. Приступаємо до кольорового вирішення. Пригадуємо, які кольори там у їжачка. Волосся у нас фіолетове. А він сам... Я буду фіолетове волосся. А він сам рожевий. Ось такий. Такий буде бузковий. Бузковий. А окуляри в нього блакитні, да, дітки? Я правильно пам'ятаю, чи ні? Такий ёжик не дуже буде. Такий от, от такий теж. Добре, донечко, малюй. Так, гарненько навколо окулярів. Можемо трошечки відступати, тому що... Щоб не потекло там, а коли висохне, тоді будемо в останню чергу окуляри промальовувати. Сетик теж. Добре, донечко, добре, малюй. Це відео буде дуже довго заливатися в інтернет. Цілу ніч буде виставлятися в інтернет. Угу. На карантині. Карантин скоро закінчиться. Закінчиться, так. Да. І буду я в садок ходити. І будеш ти в садочок ходити. Так. Да. І, а мама на роботу. Звісно. І з татом. А з школи і з Теодором. Ельза і Теодорчик у школу будуть ходити.
Так, волосся в нього темніше. Я намалювала таким. Я зразу хочу цим. Малюй. Бо я перепутала. Так. Ротик. Ой, я правильно. Я вгадала. Окуляри. Все, тут таке буде. А ти перепутала міста. Я перепутала? Так. Ось такі блакитні окуляри. Так. Ой, у коралі я ще... Оранжевий носик і брівки. Обережно, там в мене не висохло. Так, донечко, давай, продовжуй. І мама буде. Так. Будь здоровий, тату. Тато наш чуть-чуть не поправився, то от чому? Да. Татко двері не закрив, не татко сквозняк. Так. Угу. А там хіба в нього очки такі жовтенькі, донечко? Я хочу. Ну, малюй, як ти хочеш, а дітки хай малюють так, як треба. Бо всі школярі слухають свого вчителя. Ей, такою должно бути. Должно? Та, дивися. Чи повинно? От так от. Я вгадала, той оце це, а той оце це. Ну, давай. Дітки напишуть нам у коментарях, які мають бути у нашого цього їжачка окулярі, якого кольору. От. Бо ми забули, да? Взагалі я сама вгадала. І з моїми, і з Настюком. Все, донечко, можна я вже завершу відео? Попрощаєшся зі своїми глядачами? Ні, бо в мене і так не вийшло. І ще не закінчилося. Можу тобі допомогти? Так. Да. Дякую, що ти мені дозволила. А то ти стараєш всю попилу, ще не знаю. Так. І я все. Хочу. Кажи, дякую за увагу. Ей, ми ще не домалювали нос. А носик? Носик. Дякую, що підписалися на наш канал, що були з нами. Да? Ви так. Молодці, що ви навчилися. Скоро ви будете мультиплікаторами. І да? Всім пока-пока! Всім пока-пока! Ой, і підписуйтесь на наш канал. Обов'язково.